Да, я читал. Встити та брати три очки. Згорянський класно грає на партнера. Ну, швиденько ми пробіжимось повертатися назад. Зараз соколята знову будують свою атаку. Нечай пробиває в дальній кут, але... Нечайна доценка. Ярослав пробиває черговий сейв від голкіп. Команда саме у колективу Атлетіко Бруклін. Ось перший гол у нас забивають гравці Сокола. І саме Радислав Сиворакша вже на шостій хвилині зустрічі. Рахунок відкриває 1-0 Сокіл повів. І Андрій чекують, наче дивлячись, що в останній дивізіон у нас челендж, але дуже цікаві баталії. Один з небагатьох груп, де ще не між арбітрами та Нечаєм. А зараз у нього чергова можливість забити другий м'яч, і це він робить. Олександр Нечай забиває другий м'яч у цій зустрічі для своєї команди. 2-0. Тепер соколята спокійно можуть видихнути, скажімо так, і вперед вже такими значними силами. Класний простріл. Ворота пусті, не точна передача. Потрібно ще раз бити удар. Який момент зараз. Сил для Кальпа повертатися. Встигають сперечатися з арбітром, цього робити не потрібно. Простріл на дальню. 3-0. Радислав Сиворакша робить дубль на 15 і хвилині з воріт, помиляється зараз голкіпер, Сиворакша, вихід 1-1, просто на дальній стійку, Гордійчук не повірив, не порозуміє, невели команда лише саме цією перемогою може поки що тримати одну з вихід. У нас дві хвилини до закінчення першої половини зустрічі, Садовий на Нечая, і ще буде четвертий м'яч, а Олександр не вкручати ворота, то пусті, 1-1, зараз вихід, передача 4-0. 4-0, передача від Ярослава Деценка, і пусті ворота вже Олександр Нечай забиває. 4-0. Хоча б на гол престижу потрібно награти, зараз серія рикошетів, можливо, 5 залишає. Так, 5-0, перші половині зустрічі, право зараз Ярослав Деценко перехоплюється на точну передачу, і на 25-й хвилині поєдинку робить рахунок 5-0. Мало би дозволяти на власну флорвіт, а ось такі ось контратаки волі впевнено реалізовують. Віде якась передача на Гордійчука, рахунок у нас 6-0. Навіщо це робити, не зрозуміло. Ну, зараз голкіпер помиляється, і 7-0. Ну, це просто рубрика без коментарів. Просто зараз привозить на рівному місці Андрію Гордійчуку такий ось подарунок. Не знаю, коли там день народження у Андрія, але там вважайте, що подарунок він свій. Зараз технічно грає Радислав, грає на Садового. Трішки неточна передача. Другим темпом вона все-таки проходить. Яка ж передача на дальній стійку. Посміхається відпрацьовувати назад. Нечай, просто на дальній стійку. Горянський! Блищак допрацьовує зараз епізод до останнього. М'яч ще була атака на воротах від Олексія Косе. Повертатися Блекальпа, Горянський на Садового, той на Косе. Косе буде на дальній стійці прострілювати, який про Гілку. З половиною хвилин до закінчення зустрічі зараз класно звільняється від атаки, удар поворот. Так, який же гол зараз класний Олександр Нечай забиває. 10-й м'яч.
ворота. Рахунок 10-0. Олександр Нечай. Передача на дальню. Яй-яй, Сиворенко зараз помиляється. Назад потрібно повертати, тільки там розмахувати. 11. Гордійчук. Гордійчук забиває. Зараз це видає. 11. Цього жаху від команди. Можливо, зараз який же момент. Ай-яй-яй. М'яч влітає, забиває. Зараз це Владислав Горянський, перший м'яч, який знають на нього цієї зустрічі. Так, був у нього асист, і рахунок стає 12-0. Після передачі фінальний свисток, закінчена зустріч, 12-0, Сокіл перемагає, з чим ми команду і вітаємо. Олександр Садовий. Олександр, вітаю з більш ніж впевненою перемогою. Ви правильно сказали, чемпіонські амбіції, все правильно, потрібно доводити. Скажіть, будь ласка, сьогодні все, напевно, вдавалося. І за рахунок чого така легка перемога? Да, спасибо, Саш, большое тебе ще раз за поздравлення. Ну, ми зараз дуже сильно настроєні, як ми сказали в початку сезону. Задача перед нами стоїть виграти чемпіонат. І я смотрю, що зараз команда вот к последним матчам підходить на такому очень хорошем эмоциональном и психологическом настрое. Сегодня мы собрались. У команды соперника там были проблемы небольшие с составом. То есть предлагали нам, ну, техническое поражение предлагали оформить. Но мы считаем, что если мы боремся за чемпионство, мы как бы должны такие матчи выигрывать. То есть очень хорошая команда, никаких вопросов, то есть сопернику, они большие молодцы, но я считаю, что мы сейчас реально набрали очень хорошую форму, очень хороший ход, и мы с нетерпением ждем матча с Атлетико, матча с Бруклином, конечно, где, в принципе, для нас все решится, наверное, в этом сезоне. Саш, забіг наперед, так хотів спитати, ось, напевно, чи не на наступному тижні буде або з Брукліном, або з Атлетико гра, і який настрій, що передбачаєте, що хочете від цих матчів і що очікуєте, звичайно? Ми перед собою ставимо ціль в цих двох матчах набрати 6 очков. Нам, в принципі, щоб вирішити нашу задачу, потрібно все матчи выиграть. Ребята очень сильно настроены, мы готовимся. В принципе, со вторника начинается уже подготовка. Это и тренировки, изучение соперника. То есть, и, ну, как вы сегодня видели, в принципе, психологически, я считаю, мы готовы. То есть на все 100. Все, дякую. Саша, с перемогом. Дякую.